це пані Олена та її син аутист Платон, а його старший брат Владислав грається на подвір'ї. Так мирно і спокійно зараз родині у Закарпатті. А ще кілька днів тому вибиралися з Києва, де було гаряче. 3 дні ми тут їхали на через вокзал. Я буду на російській, тому що мені тяжело, я училась просто в російській школі. Вот, на вокзалі цілий день, сутки ми пробили з утра до ночі, єлі уїхали. Очень тяжело было уехать, там всех давили. Вот. И, ну, уехали с горем пополам, еще с таким ребенком очень было сложно. Спасибо, что попали сюда, потому что врачи есть для детей. И вот сегодня мы даже Платона возили к психологу, к дефектологу, и нам назначили даже бесплатные занятия, мы будем ходить, так я рада. И лекарства даже ему сказали достанут, гемопатию, потому что ее нет. Я мужчина. И он это часто говорит. Я мужчина, да? Я крепкий, я выдержу. Да? І подібних історій у санаторії «Малятко» наразі 80. Рівно стільки мам з дітьми з гарячих точок прихистив заклад. 11 днів з дітками пробула в погребі. Дочці 10 років, сину 4. Потім узнала, що є маршрут, який вивозить на Київ. Ми швидко вибігла з погреба, зібрала все, що було просто так, тільки документи. За діток на маршрутку і на Київ. Направили сюди малятко. Помили, обули наших діток. Все добре. Я приїхала із... Господи, з двома сестрами, в їх теж є дочки. Ой, все тут є. Все є. Діток кормлять, діток оглядають, тут є врачі. Тут діток подивилися, послухали. Боже, такі всі приятні люди. Ще не відійшла, тому що в мене є син 20 років, який зараз воює в Києві. Я ходжу до церкви кожен день. Я думаю, все буде добре. Ситуація почала накалятися, постійно перебувати в підвалах з дітьми. Ну, трохи психічно важко для дітей було занадто. Ми їхали автобусом майже 3 доби через всю Україну. Тиждень знаходимось тут. Тут нас прийняли, як кажуть, з розпростертими руками. Дітям важко, навіть якщо ті, які бачили менше війни, то сам факт переїзду, сам факт дороги і цього всього їм, звісно, ну, відзначився на психіці дуже, так скажімо, не дуже добре. Але психологи приходили. Психологічна підтримка, медична допомога цілодобова, комфортні умови перебування, повноцінне харчування. Заклад перепрофілювався на воєнний час, аби гідно прийняти переселенців, особливо діток, а їх тут 40. Чи вам подобається тут? Так. Здесь очень красиво и очень радостно. Там лошадки есть, козочки. Можно ходить, смотреть. Угу. Они умеют кусаться. Ну, так. Ви вже подружилися тут? Так. Персонал санаторію цілодобово на посту. Усі стараються як можуть, аби пом'якшити той біль, що пережили мами з дітьми. Сьогодні у нас на вечерю макарони із тефтелями м'ясними у соусі, томатному, хліб з паштетом і чай. Заклад у підпорядкуванні Закарпатської обласної ради, тож фінансується з обласного бюджету. Також отримують гуманітарну допомогу та мають підтримку благодійників. Наразі усім необхідним забезпечені. Розпорядженням обласної військової адміністрації до нас направлено 80 осіб, мами з дітками, з 10 березня. Ці люди пережили надзвичайно великий стрес, зрозуміло, вони ще поки пройшли цю велику дорогу евакуації і дійшли до Ужгорода і до нашого закладу, вони, напевно, якось держалися в тонусі, а у нас розслабилися, поїли нормально, в теплі, помилися і почали хворіти вірусними захворюваннями і так далі, стреси, психологічний стан непростий у них. Але у нас працюють досвідчені лікарі, медичний персонал, так що ми повністю надаємо їм допомогу. Поки що справляються своїми силами, каже очільниця санаторії. При необхідності залучатимуть фахівців, з якими постійно на зв'язку. Потужність закладу 80 осіб, тому наразі завантажені на 100% і більше не можуть прийняти переселенців.